Не з хлібом і сіллю, а з акцією протесту. Так обласних обранців зустрічали активісти громадської організації «Екоклуб» перед початком сесії. А все через програму енергоефективності, яка, на їх думку, була розроблена аби як. Ми хочемо якісної програми енергоефективності, енергозбереження області, яка буде довготривалою, яка буде мати чіткі вимірні результати, яка буде мати чітке розуміння, до чого ми хочемо йти, як ми до цього будемо йти, яка буде крокувати в ногу з часом, використовувати сучасні фінансові механізми, які створені на ринку, зокрема там револьверний фонд, ескомеханізми, енергокооперативи. По факту, проєкт рішення, який був винесений раніше і розміщений на сайті обласної ради, це було положення про конкурс на 3 роки на 80 мільйонів на 11 сторінок. Ні про що. Така заява активістів викликала у депутатів чимало обговорень, хоча більшість із них певною мірою погодились з тим, що над програмою дійсно варто ще попрацювати і тільки тоді затвердити. Спочатку пропонував би дане питання взагалі зняти, вивчити ті заходи, які були потрачені за 3 роки кошти. Їхній ефект, чи вони відповідають тому, що там було заявлено, бо в мене є в цьому дуже великі сумніви, і просив надати документацію, засвідчення не надали. І прохання взагалі це питання зняти, довивчити, і гроші на даний момент на цю програму не виділяти. Я пропоную наступний пункт. Прийняти потім до обласної державної адміністрації, запропонувати на наступну сесію спільно з громадськими організаціями розробити повноцінну програму, яка буде відповідати вимогам чинного законодавства та реаліям сьогоднішнього дня. В результаті програму енергоефективності депутати затвердили, проте лише на 1 рік, враховуючи пропозиції екоклубу та інших фахівців. Обласна державна адміністрація попрацює з громадськими організаціями і будуть винесені вже більш такі комплексна програма по енергоефективності, де будуть враховані в тому числі і пропозиції екоклубу. В них їх цих пропозицій багато, але насправді це не залежить від кількості сторінок програми, бо вони апелюють тим, що 200 сторінок є на Волині, аналогічна програма, її можна написати і на 1000 сторінок, але чи буде ефективність сама? А ефективність якраз можливо і не в кількості сторінках, а в самій суті. А далі до депутатів звернулися мешканці з проханням прокласти дорогу, через відсутність якої загинуло вже чимало людей. 8 осіб загинуло на залізничній колії через відсутність дороги. По причині аварійності дороги, село Рогачі, маршрутки, люди змушені пішки йти до траси. Також не ходять шкільний автобус та діти змушені йти до школи по залізничній колії. Нема повноцінного сполучення між селами Рогачів та Карагівчі. Наші села це відносяться Добромицької та Городоцької сільської ради, яка дотаційною та не має можливості відремонтувати вказані дороги. Відповідні звернення залишились без задоволення. Натомість депутати пообіцяли розглянути їх звернення, хоча займатися цим питанням повинна, по суті, Бронницька сільська рада. До слова, до ремонту доріг області чиновники обіцяють залучити якомога більше ресурсів. Зараз буде в нас затверджений дорожній фонд, тобто кошти, які мають виділятися із державного бюджету, з обласного бюджету. І плюс до того, сьогодні ви знаєте, що область є, так сказати, в сфері експерименту, де всі митні надходження, які будуть понад нормовані, 50% будуть йти на реконструкцію і ремонт доріг. Любов Данчер, Роман Шиконець, випуск новин.